13 березня у Тбіліському фізкультурно-оздоровчому комплексі «Грація» відбувся відкритий чемпіонат комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Весняні королеви» 2021 року. У змаганнях взяли участь 120 гімнасток 2008-2017 років народження. Виступи спортсменок поділили на дві частини та проводили без глядачів, не порушуючи жодних норм при діючих обмеженнях в рамках карантину. Конкуренцію юним граціям Славутича створили представниці дитячо-юнацької спортивної школи міста Київ «Олімп» та «Восход», а також дитячо-юнацької спортивної школи міста Чернігів. Попри це, спортсменки Славутицької дитячо-юнацької спортивної школи гідно представили місто. Серед дівчат 2008 року народження група А друге місце посіла Карина Чистякова. Серед дівчат 2009 року народження групи А перше місце посіла Діана Джулакян. Серед спортсменок 2010 року народження група Б перше місце Юлія Білоцька. Третє місце Мирослава Алфімова, Вікторія Ковальова та Емілія Верхольотова. Серед спортсменок 2012 року народження група Б перше місце Вікторії Довбеш та третє місце Уляна Волнухіна. Серед спортсменок 2012 року народження група С перше місце Мирослава Москаленко. Серед гімнасток 2013 року народження група Б перше місце Тіна Сіняговська. Серед спортсменок 2013 року народження група С третє місце Еля Ляшок та Арина Веремеєнко. Серед дівчат 2014 року народження група С перше місце Влада Дорошок, друге місце Антоніна Платоненко та третє місце Анастасія Даменко та Анни Савченко. Серед спортсменок 2014 року народження група Б перше місце Софія Грицкевич та друге місце Софія Воронцова. Серед дівчат 2015 року народження група А перше місце Влада Перекваш, Злата Кисіль, друге місце Маргарита Карандат та Ліліана Забродіна, третє місце Поліни Карпенок, Орини Шамєєвої та Валерії Костіної. Серед дівчат 2015 року народження група Б друге місце Олександра Піскун та Соломія Жир, третє місце Софія Гаріфуліна та Вероніка Нестеренко. Серед спортсменок 2016 року народження групи А перше місце Мія Форостянко, друге місце Ніка Іванова, Анна Вовк та Кароліна Дмитрюк, третє місце Арина Блажевич та Єлизавета Куратова. Серед наймолодших гімнасток 2017 року народження група А перше місце Серафіма Грицкевич та друге місце Олександра Ємець. Підготували славутицьких гімнасток тренери відділення художньої гімнастики, головний тренер Яна Ярова, хореограф Анна Рибалко та тренер-помічник Анастасія Ленкевич. Чемпіонат пройшов на високому рівні. Спортсменки підтримували одна одну гучними оплесками. Як і в кожному з видів спорту, когось спіткали поразки у виступі, а комусь навпаки посміхнулася вдача і все вийшло гармонійно та граційно. А хтось навіть отримав титул «Весняної королеви». Організатором змагань виступила Ольга Квач. Свою підтримку надала й комплексна дитячо-юнацька спортивна школа міста Славутич в особі Ірини Жеми, а також тренери та батьки –